Щурячі перегони – це гра, створена за зразком кешфлоу, розробленої гри Робертом Кіосакі, інвестором, філософом і автором книг «Багатий тато, бідний тато. Квадрат грошового потоку». У щурячих перегонах передбачені абсолютно реальні кроки, які повинна зробити людина, щоб перейти від зарплати до власного бізнесу. Нещодавно такі перегони відбувались у Вінниці в одному з пабів. Ця гра, вона якраз формує сознання человека, понимая, что такое финансы, что такое денежные потоки, что откуда берется, где какую сделку проворачивать, что такое предпринимательское мышление. И у человека начинает мозг совсем по-другому соображать. И когда игра завершается, обычно люди идут в свои дома, анализируют полностью всю свою деятельность. И очень много людей, они действительно осознанно начинают менять свою жизнь к лучшему. Кто-то открывает собственное дело, кто-то усовершенствует уже то, что было ранее. Зазвичай у грі беруть участь 5-6 чоловік, головне завдання яких – пройти всі рівні – від звичайного працівника, що працює на зарплату, до бізнесмена, який має пасивний дохід. Та цього разу до гри залучили і гостей. Хтось продавав землю, хтось – нерухомість і так далі. Крупні зділки. На суму? Яку вам зділку дати? 5 тисяч, 8 або 10? З самою грою я знакома вже більше 10 лет, когда-то сама была на подобных тренингах, сама в них участвовала. И Роберт Кіосакі, как создатель игры Cashflow, меня очень давно интересовал. Потом, когда я проживала в Лондоне, у меня была возможность попасть к нему в личную коуч-группу. 2 года я у него обучалась, и благодаря с его подаче я открыла свою даже компанию в Лондоне. То есть это пример того, как можно не владеть большим капиталом, а уже создать что-то свое. Ольга часто проводить щурячі перегони для сімей. Каже, це абсолютний феномен, де видно, як в сім'ї йдуть фінанси, хто ж топорить грошовий потік, хто транжира, хто навпаки швидко приймає рішення. І начебто це гра, але людина інтуїтивно поводить себе так, як і в житті. Ваш ход. Для мене розкрила очі на деякі речі. Наприклад, те, що ми боїмося щось зробити, ми боїмося зробити якийсь перший крок. А в грі ти це робиш, і ти бачиш, що в тебе це виходить, і це дає якийсь певний пеньок, а з іншого боку це дає впевненість у тому, що ти можеш діяти. Головне – діяти, щось робити, і тоді в тебе все вийде. Хочу пасивний доход, пожалуйста. Вся вселенна працює над тим, щоб він був. От в грі. Игра просто показывает, насколько правильно и четче надо поступать, какие шаги предпринимать, чтобы в жизни как-то немножечко улучшить свое материальное состояние или же добиться крупных высот. Знаете, боюсь быть неточным, но, по-моему, в Писании сказано так, что Бог тебе не даст больше, чем ты сможешь вынести, да? Если говорить о том, как выпрыгнуть наверх, ты просто должен расти. Твоя величина личности имеет абсолютное значение и в денежном эквиваленте, в том числе, поэтому личностный рост. Софія Левківська, В'ячеслав Лінкевич, підсумки тижня, телеканал Еверест.